Доброго ранку, сьогодні 1 серпня. До вашої уваги новини. До редакції філії Суспільного звернулися мешканці ОСББ по вулиці Байда-Вишневецького, 78 у Черкасах. Біля їхнього будинку розташовані нежилі приміщення, в яких мешкають безхатьки і безпритульні собаки. Голова ОСББ Володимир Барабаш кілька разів звертався за коментарями до міської ради і отримував листи про відмову у санації території та ремонті прилеглої вулиці. Кому належить територія та чому на ній не наводять лад, з'ясовували наші кореспонденти. Це будинки на перехресті добровольчих батальйонів Байди-Вишневецького. А це голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку по Байди-Вишневецького, 78, Володимир Барабаш. Ця територія раніше належала Міністерству оборони. 10 років назад вона була передана в комунальні власні міста, і частину цієї території були розподілені між забудовниками. Наразі цю територію ніхто не обкошує, чагарники позаростало, розвелися собаки, проживають, є 3 будівлі, які знаходяться в дуже жахливому, небезпечному стані, якби безхозні. Тут проживають люди без місця проживання, так називаємо бомжі. А це голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку по вулиці Байди-Вишневецького, 97, Ніна Левченко. В прошлому році був тут пожар. Я визивала сюди пожарну машину. Значить, горіла оця будівля. Жінка неодноразово викликала пожежників до цих будинків. У нас без кінця проблеми і з оцим будинком, і з отим будинком. Значить, буквально 2 неділі назад, у той маленький будинок одноетажний, я визивала пожарну машину, тому що дим оттуда вивалив такий, що можна було задавитися. Пожарка приїхала, там бомжі. Що-то запалили, покинули і пішли. Ввечері, зимовий період, дуже страшно ходити, тому що ти йдеш, забереш дитину зі школи, з садочка, і йдеш по цій території, освітлення мало. Дороги не прочищені, якщо це сніг, ми йдемо разом з машинами, поперед машин. Страшно, можливо, послизнуться. І при цьому біля тебе можуть ще проходити компанії бомжів з клунками, старайся їх обходити, ну, вони нас доганяють. Ці бомжі, ці свори собак, ці хащі в темряві з роботи вертатися дуже-дуже лячно. Мешканка сусіднього будинку Ірина Серебрянцева поблизу закинутих будинків живе 13 років. Каже, ще 5 літ тому ситуація була ліпша. Було краще, звісно, будинку не було. Ми ходили по тій доріжці, де зараз будинок стоїть, було краще. Володимир Барабаш показує документи, які він надіслав до Черкаської міської ради з приводу доріг. Двічі зустрічався із начальником управління вуличної структури Отрешко Сергієм Володимировичем. Він сказав, коштів немає. Нічого ми в цьому році робити вам не будемо. Є проблема. Ці дороги, в принципі, у нас в поганому стані. Ви знаєте, що це загалом є проблема в Черкасах. На неї на сьогодні просто немає коштів, не передбачено коштів в міському бюджеті. Заступник міського голови Черкас Юрій Ботнар пояснює, після відповідних доручень отримали мінімальну інформацію щодо власників будівель. Нерухомість перебуває в власності землекористувача, а землекористувачем є товариство з обмеженою відповідальністю «Експрес Бут Інвест», який має цю землю в оренді до 2055 року, тобто на 49 років укладено угоду відповідно з міською радою. А сама нерухомість перебуває у власності цього землекористувача. І там частини об'єкта іменуються так: плац номер 1, їдальня К1, казарма, казарма Б3. На моїй території, яка 68, стоїть баштовий кран. І у мене ведеться будівництво. У мене охороняється територія цілодобовою охороною. Причому тут стара казарма, яка стоїть на абсолютно не на моїй території? Причому тут це? Я вам тільки що пояснив. Моя власність – будівництво, 68, Байди-Вишневецького. Бетонний паркан закінчується цілком перед казармами, і ніякого відношення я до казарм не маю. І як я зрозумів, проблемне питання – перехрестя Байди-Вишневецького добровольчих батальйонів. На саме перехресті нами виявлено дійсно в неналежному санітарному стані земельна ділянка, захаращено дуже багато бур'янів, дикорослості, яка не відповідає санітарним вимогам і правил благоустрою міста Черкаса.
Нами з'ясовується в повній мірі балансоутримувач, земельні межі для того, щоб ми могли надати припис і притягнути до адміністративної відповідальності. Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини. На цьому це вся інформація. Наступний випуск новин о 8:30. Побачимось.